Операції під рентгенівським контролем. Відтепер на передовій хірургічні втручання роблять за допомогою надсучасного мобільного рентген-апарату. Його військовому госпіталю передала вінницька волонтерка Юлія Вочер. Устаткування дозволяє медикам точніше виконувати хірургічні втручання. З допомогою цього апарату можна в нормальному режимі, так сказати, прямо на місці робити одразу рентген-контроль, я одразу біжу на екран. Мобільний рентген-апарат «Експоскоп 8000» німецького виробництва коштує 660 тисяч гривень. Придбали його за благодійні кошти. Встановили у військовому госпіталі під Маріуполем в селищі Володарське. За його допомогою вже була зроблена перша операція, яка дозволила пораненому бійцю уникнути ампутації руки. Я сподіваюся, що таким представництвом мені просто вдасться розпитати тих, хто трохи має більше грошей, ніж наша загальна маса людей. І такий самий апарат, такий комплект, а може і не тільки це, а щось інше, буде і на Дебальцевському напрямку. Нині планують зібрати гроші, аби купити ще кілька апаратів, які рятуватимуть поранених на сході. Ірина Корж, новини, телеканал Віта.